На Київщині триває розбудова інфраструктури в межах програми Велике будівництво цьогоріч мають побудувати або оновити 18 об'єктів. На якому етапі реалізація проєкту розповіли на брифінгу в обласній державній адміністрації? Також йшлося про початок опалювального сезону. Тож, коли в домівках жителів Київщини потепліше, дивіться далі. Реалізація проєкту Велике будівництво один із пріоритетних напрямків влади регіону. Цьогоріч на Київщині створюють 19 об'єктів, зокрема дитячі садочки, школи, спортивні майданчики та центр надання адміністративних послуг. Загальна вартість реалізації цих локацій складає понад 340 мільйонів гривень. Наразі успішно завершена робота вже на семи об'єктах. З них три школи в Славутичі, Яготині та Яготинській громаді, один дитячий садок. У Поліській громаді, а також три спортивні об'єкти: два стадіони в Білій церкві і Сквирі та академія спорту в Бучі. У жовтні планують завершити ще три проєкти. Одна зі сфер великого будівництва це медицина. Тож Київська область дбає про доступність людей з найвіддаленіших куточків регіону до якісної медичної допомоги. Загалом ми завершили на Київщині будівництво 33 сучасних сільських амбулаторій. 26 ввели вели в експлуатацію. Інші готуємо до цього. Наразі одна з найактуальніших тем це підготовка до нового опалювального сезону. Нафтогаз на відміну від інших постачальників, пропонує бюджетним та релігійним організаціям контракти на рівні 13 гривень 70 копійок за кубометр без урахування транспортування і ПДВ. Контракту укладається на термін 15 місяців до кінця 2022 року. Натомість для населення ціна газу складає 7,42 гривні за кубометр. Ці пропозиції є значно нижчими за поточні ціни на газ від інших учасників ринку. Тож, за словами заступника Київської облдержадміністрації, газу у сховищах достатньо. Київщина готова до нового опалювального сезону. Олена Романенко, Руслан Любомиров, новини Правда тут.